Авіабаза «Едвардс» у штаті Каліфорнія – справжня легенда та гордість американців. Ризик, жага до висот та непереборне бажання перевершити досягнення свого попередника – усе це звичайні будні для такого незвичайного місця, як «Едвардс». Фігури вищого пілотажу тут поєднують у собі найновіші технології в галузі авіації та майстерність пілотів, готових віддати життя за справу, яку люблять понад усе. Ще на початку століття про це місце ніхто й не чув. Навпаки, місцевість славилася своєю важкодоступністю та ізольованістю від людей. Утім, уже у 30-х роках поблизу висохлого озера Роджерс почали розбудовувати полігон для тест-польотів. Військові помітили, що дно водойми плоске, як більярдний стіл. Відтак цю територію почали використовувати як величезну природно-злітно-посадкову смугу. А вже через десятиліття на авіабазі льотчиків-відчайдухів було не спинити. Політати під хмарами Едвардсу вдавалося далеко не кожному. Пілотів ретельно відбирали та тренували. Серед обраних – декілька десятків сміливців, які назавжди увійшли в історію американської авіації. Знайомтесь, Чак Єгер – льотчик-випробувач, а в подальшому генерал військово-повітряних сил США. Він став першим, хто сів за штурвал експериментального судна Bell X-1, який назавжди змінив уявлення людей про сучасну авіацію. А вже 14 жовтня 1947 року пілот Єгер на літаку Bell X-1 став першою людиною, яка подолала швидкість звуку в керованому горизонтальному польоті. Та це був лише початок. Через 6 років максимальна швидкість літаків була удвічі більшою, а ще через 16 років перевищила швидкість звуку у 5 разів. Авіабаза «Едвардс» стала безпосереднім свідком цих історичних подій. Проте інноваційні експерименти в авіації – справа, що коштує надто дорого. Багато пілотів віддали власне життя під час випробувальних польотів. Серед цих героїв – капітан Глен Едвардс. Саме на його честь і назвали авіабазу. Льотчик-випробувач загинув під час одного із тестових польотів на базі в 1948 році. На розбудову бази «Едвардс» у 40-х роках витратили понад 120 мільйонів доларів. Захмарна сума навіть для Сполучених Штатів. Загалом на полігоні вправні пілоти випробували понад 500 літаків, які свого часу пройшли крізь вогонь і воду на території тест-центру. 1951-го базу «Едвардс» офіційно перейменували в Центр літальних випробувань Військово-повітряних сил США. І донині центр залишається найбільшою базою для тестових польотів на території Сполучених Штатів.